Молдова вимагає від Росії забрати свої війська з її території. Про це президент країни Ніколая Тімовті заявив під час зустрічі з головою парламентської асамблеї НАТО Хью Бейлі. Нагадаю, на території невизнаної Придніпровської Придністровської республіки знаходяться частини 14-ї російської армії, а також склади з величезною кількістю боєприпасів. Разом з тим Бейлі зазначив, що НАТО готовий надати Молдові всебічну підтримку та допомогу.